Сьогодні зберігається, слава Богу, не згоріло війну, вона, кажеться, значить, тікали, коли... Фільм мене вразив, тому що, знаєте, сценки, які дійсно показували ті документи, спогади і учасників, і документи свідчать про страшну напругу, страшні злочини, які здійснювалися тоді в 30-ті роки. І тому питання ось такої пам'яті – це дуже важливо. Так, нам прийшла рознарядка. Из вашего села нам нужно еще двух врагов народа. Но мы тут посовещались и решили, что вы найдете трех врагов. Ну, то ж, все ж всех забрали, но немає больше врагов. Да что ты мямлишь? Найдешь! А если найдеш, вместо них поєш ти і парторг. Моя думка така, що дійсно ми сьогодні не відчуваємо, можливо, таких впливу влади, таких можливих репресій. Але це було. І це потрібно пам'ятати для того, щоб ніколи більше не повторилося. Тема дуже болюча. На жаль, історія переписується багато разів і на сьогоднішній день. Цю тему почали забувати. Книга «Реабілітовані історії» не продовжується, хоча вона була визнана найкращою в Житомирській області. Дуже багато імен, які зникли свого часу, і ми не знаємо, де вони і як. І вони не реабілітовані, щоб вони були реабілітовані, щоб ми знайшли місця поховань. Сміло на бою, брате, рушаємо землі святої. Автори фільму запланували показ цієї стрічки в інших кінотеатрах міста та в інших населених пунктах Житомирської області. Сергій Богінський, Сергій Кобилянський. Новини «ЮА Житомир».